На нову українську школу у новому навчальному році для початкових класів виділили 25 мільйонів 650 тисяч гривень, аби обладнати їх сучасними меблями, дидактичними матеріалами, комп'ютерною технікою та музичними інструментами. Проте не усі вимоги НУШ вдається запровадити на практиці, нарікають освітяни. Наприклад, розсадити по одному учню за парту, а парти встановити по колу. Держсаніти змінюються під нову українську школу, тобто при забудові шкіл нових або при їх реконструкції має змінюватись площа класів. Крапка. І сьогодні, сьогодні виходимо з того, що є. На жаль, у сільській місцевості можна двоє розсадити на велику площу, де двоє дітей чи п'ятеро дітей. А в місті, де у нас вже на 1500 більше дітей цього року пішло до школи за рахунок перших класів міста Чернігова, Ніжина і Прилуки. Велику увагу освітяни приділяють інклюзивній освіті. Так, на сьогодні в області створено 42 опорні школи. У загальноосвітніх закладах створено 323 інклюзивні класи, у садках – 36 інклюзивних груп. Такі групи створені і в дитячій академії, яку відкрили у серпні цього року. Дякуючи тут всій громаді Чернігова, керівництву Чернігова і коштів Державного фонду регіонального розвитку, дитячу академію, ми вели чудово, хто не був, побував. Це дійсно новий заклад, заклад нового типу, де діти отримують послуги дошкільної освіти, а взагалі амбітну мету маємо забезпечити всіх дітей закладами дошкільної освіти, починаючи від 2 до 6 років, бо якраз це щебель, от діти мають перший клас приходити вже підготовленими. За результатами ЗНО 2019, за кількістю тих учнів, які набрали по 200 балів, Чернігівська область обіймає 7 місце по Україні. Найкращі результати чернігівські школярі показали з біології, географії, хімії та французької мови. Проблемним питанням у школах залишається брак кадрів, особливо це відчутно у сільській місцевості. Разом із новим законом про освіту, освітній процес введено нові терміни, такі як аудит, доброчесність, сертифікація. Основні напрямки нашої роботи – це проведення інституційних аудитів, це проведення сертифікації учителів і, звичайно, здійснення заходів з державного нагляду та контролю. Структура нашої служби буде включати в себе 3 профільних відділи із озвучених уже раніше мною напрямків. Усього гранична чисельність – 22 особи. Працюватимуть на місцях у школах не працівники нашого управління, а освітні експерти. Загалом у Чернігівській області діє 442 заклади дошкільної освіти та 476 середньої. До першого класу у 2019 році пішло 9884 дитини. Також в області діє 72 заклади позашкільної освіти та 24 дитячо-юнацькі спортивні школи.